До нас сьогодні завітала завідувач кафедри журналістики Тетяна Монахова. Вітаємо вас. Вітаю. В першу чергу я хочу, щоб ви розказали нашим телеглядачам про діяльність вашої кафедри, тому що кафедра журналістики у Миколаєві з'явилась нещодавно. Так, це правда. Ми функціонуємо всього 3 роки, і перший випуск у нас буде наступного року. Кафедра молода, причому в усіх розуміннях, нам мало років, і у нас дуже молоді, заповзяті, креативні викладачі. Хоча ми намагаємося зміцнювати кафедру в кадровому плані, ми запрошуємо заслужених журналістів України до співпраці, ми запрошуємо ваших колег із Суспільного для того, щоб вони проводили практичні заняття, семінари, тобто ми намагаємося розвиватися якомога активніше. Розпочинати щось нове – це завжди складно, особливо, якщо нова спеціальність, про неї ще не чули абітурієнти. Ось 3 роки тому, як це було, коли ви розпочинали, шукали людей, шукали студентів? Журналістика затребувана в Миколаєві, тому що справді довгий час, тривалий час не готували журналістів. Були спроби в інших закладах, але от ми вирішили, що ми створимо спеціальність нового типу і будемо готувати фахівців для медіагалузі за новітніми вимогами. Це мають бути універсальні солдати. Тобто журналіст і повинен сьогодні і писати тексти, і знімати, і монтувати, і вміти працювати в соціальних мережах, просувати, як то кажуть, свій медіапродукт. Тому ми намагаємося встигати за вимогами і викликами часу. А ось щодо того, як ви шукали для себе викладачів? Тому що так, як дисципліна нова, віднайти журналістів, фахівців у Миколаєві також було, мабуть, важко. Це справді болюче питання, бо кадрове питання, воно за вимогами міністерства ми маємо працювати тільки з кандидатами і докторами соціальних комунікацій. Однак часто буває, що в професію журналіст йдуть вже люди, які склалися в інших професіях. Часто це історики, Вахтан Кіпіані, чудовий історик, тепер він відомий журналіст. Це можуть бути політологи, часто це філологи. Тобто, якщо людина демонструє свій хист, талант і здобутки в медіагалузі, то ми охоче теж запрошуємо до співпраці. Ну, крім того, звісно, в нас є молода доцентка і викладачка, кандидатка соціальних комунікацій, яка закінчила Львівський університет, от щойно закінчила, вже працює з нашими студентами, заслужений журналіст України в нас працює, режисери з Суспільного працюють з нашими студентами. Тобто, в принципі, в нас все гаразд. Тобто, можна сказати, що у вас викладацька база досить творча. Це правда. І ми дуже відкриті до проєктів, до грантів. Ми дуже мобільні. Якщо оголошують конкурс, ми подаємося. Виграємо чи не виграємо, але участь беремо. Запрошують на конференцію, чи на майстер-клас, чи на семінар для викладачів або для студентів. Ми спонукаємо і студентів користатися тими можливостями, які пропонує час. Тому що зараз справді багато від вебінарів, не виходячи з квартири, ти можеш прослухати відеокурс, лекційний курс про журналістику, і можеш поїхати до Львова, до Києва, до Одеси. Наші студенти дуже активні в цьому. Ось щодо ваших студентів. Наступного року буде у вас вже перший випуск журналістів. Чи цей випуск дійсно став таким, як ви планували? Чи дійсно студенти вібрали у себе всі ті знання, які ви для них підготували? Ну, першачки – це завжди певні складнощі. Виявилося, що не всі студенти вмотивовані, дехто потрапив на спеціальність випадково. І, в принципі, та група, яку ми набирали на першому курсі, вона поступово зменшується, зменшується, зменшується. Я думаю, що дипломи отримують найдостойніші, далеко не всі. І це наша принципова позиція, тому що це реноме, це репутація нашого університету, нашої кафедри, і наші випускники, люди, які отримують наші дипломи, мають демонструвати високий фах, високий фаховий. Нещодавно знаємо, що у вас студенти можуть, навчаючись на вашій кафедрі, можуть обирати для себе таку вузьку спеціалізацію. Хтось займається камерою, у когось більше тексти виходять, хтось ведучий, хтось просто за кадром. І ви всім даєте можливість себе реалізувати. Справді, в нас є широкі можливості для цього. Ціла телевізійна студія із дорогим обладнанням, камерами, хромакеями тощо. В нас є газета зареєстрована, це зареєстроване ЗМІ. І ми пропонуємо студентам спробувати себе в усіх іпостасях. Ти маєш навчитися і писати, і знімати. Просто комусь більше до вподоби телевізійна діяльність, комусь більше до вподоби газетна діяльність. Але вони повинні спробувати себе в усьому.
У вас викладачі також навчаються разом зі студентами. Щоразу кожен з вашого викладацького складу виставляє фото в соцмережі, що то там на тренінгу, то до якогось міста поїхали, до іншої країни. Ви намагаєтесь іти у ногу з часом, іти у ногу з прогресом. Чи все дійсно так виходить, як ви плануєте, і чого навчаєтесь нового, що, можливо, те, чого не планували давати студентам, а ви вже в себе це увібрали? Ми живемо в такий швидкісний час, називають digital age, доба інтернету, доба цифрових технологій, що треба весь час встигати за тим, що з'являється, стежити за цим. Справді, я вважаю, що жодні наукові ступені, звання заслужених, там тощо, вони не гарантують, що ти не залишишся в професії десь там на периферії. Треба встигати за часом. Тому ми буває таке, трапляється, що ми разом зі студентами їдемо на тренінг і слухаємо тренерів, сидячи поряд. Справді, от зараз є шанс поїхати, я їду до Німеччини, стажуватися на німецькому телебаченні, до міста Магдебурга. І сподіваюся, що європейський досвід, який я привезу у вересні додому, то ми теж його будемо застосовувати зі нашими студентами в нашій телестудії. Ваші студенти, випускники вже майбутні, мають вже навіть свої місця роботи. Тобто вже на випуску вони працевлаштовані. Студентів спеціальності журналістика справді розбирають, як то кажуть. Однак наш університет говорить так, те, що ви працюєте, це ваша особиста справа. Навчання на першому місці. Якщо вам вдається поєднувати поза межами, після занять, там, не знаю, вночі, в інтернеті, як завгодно, але навчатися треба передовсім навчання, а потім вже робота. Хоча декому вдається нашим студентам і навчатися гарно, і працювати непогано. А ось признайтеся, вас, мабуть, тішить, що ваші студенти настільки затребовані, що вони ще до випуску віднайшли вже для себе місце роботи. Я дуже переживаю, щоб вони справді усталилися в професії, щоб ми могли ними пишатися, щоб вони пам'ятали і про журналістські стандарти, про які часто говорять, і щоб вони розкрилися в професії, віднайшли свій індивідуальний стиль, посіли в своє місце. Я дуже цього їм зичу і сподіваюся, що так воно і буде. Розкажіть нам тепер ще про роботу вашого медіа-центру, тому що студенти відчувають себе справжніми журналістами у різних галузях. Що цікавого, можливо, або що кумедного відбувається під час зйомок тих самих ваших новин? Ну, ми декларуємо проєктно-зорієнтоване навчання. Тобто застарілі форми, я раніше конспектування, слухання лекцій, пасивне відтворення, переказ того, що ти почув від викладача, це все зараз не працює. Студенти, вони вимогливі, вони говорять, як я це буду застосовувати далі в професії. Ну і справді, треба не вчити теорію як таку, а теорію, яка тобі знадобиться. Тому в нас виробництво дуже тісно вплетено в навчальну роботу. Ми даємо студентам домашнє завдання – треба відзняти те-то. Або треба написати матеріал, лонгрід на певну тему. І за це ми ставимо їм бали. Тобто вони працюють на нашій телестудії, в нашій газеті. За це ми їх оцінюємо балами. Ми їх рекомендуємо, даємо рекомендації, якщо потрібно поїхати на поважний захід журналістський, там, де дорослі, відомі журналісти. Тобто ми їх всіляко заохочуємо. Ну, а щодо кумедного, інколи буває, що вони, монтуючи, не встигають на пару, і тоді мені доводиться уклінно ходити до колег і вибачатися, що в нас тут був нагальний сюжет про наш університет, і він нам дуже потрібен, тому вони трошечки прогуляли вашу пару. Хоча ми намагаємося їм роз'яснювати, що таке журналістське життя. Треба працювати 24/7, всюди встигати, ну і якось планувати свій час. Ось зараз ви розповідаєте про роботу вашого медіа-центру, і я думаю, що випускники шкіл зараз думають, треба йти на кафедру журналістики. Вони ж там нічого не конспектують, на пари можна не ходити, тому що можна займатися творчою діяльністю, але я думаю, варто все ж таки зробити акцент, що серйозна робота є. Обов'язково. Ні, в нас є сесія, яку ніхто не скасовував. В нас є стобальна система рейтингова, де кожен бал важить, чи це п'ятірка, чи це ще там трійка, чи вже п'ятірка. Ну, тобто, навчатися треба, і в у нас навчатися насправді дуже важко, дехто каже, але цікаво, тому що це серйозне таке, знаєте, навчання. Серйозна робота. Ось такий підхід у навчанні студентів – це особливість тільки вашої кафедри? Чи, можливо, вже зараз в університетах України входить саме така течія навчати у формі гри? Ми дивилися, оскільки ми молоді і юні, ми дивилися на визнаних
так би мовити, флагманів медіагалузі. Це Український католицький університет, школа журналістики «Наукма» Києво-Могилянської академії. І, чесно кажучи, ми перебирали їхній досвід, приміряли його. Ми з ними дуже гарно комунікуємо, їздимо до них в гості, вчимося. І справді це вони першими започаткували, що не теорія, а виробництво – передовсім практичні навички, тому що професія журналіста, вона надзвичайно прикладна, практична. І ми намагаємося от слідувати за ними, звісно, шукаємо власний почерк, власний стиль, але орієнтуємося на передові досвіди в Україні. Попереду зараз вступна кампанія в усіх вищих навчальних закладах. Чим ви заохочуєте зараз студентів саме до фаху журналістики? Можливо, ви зараз порадите майбутнім вступникам, чому варто обирати журналістику? І хто, якими якостями має володіти для цієї спеціалізації? Ми дуже відкриті для абітурієнтів і часто запрошуємо в гості. Трапляється, що у нас тренінг для студентів, а ми запрошуємо і школярів, і випускників. Ходіть до нас, подивіться, як це все відбувається. У нас була, називалася журналістська майстерня, де ми працювали саме з абітурієнтами і запрошували їх до телестудії. Коли випускник школи стоїть перед камерою, тримає мікрофон, відчуває себе справжнім журналістом, це надихає надзвичайно. Професія журналіста залишається затребуваною в Україні. І основні якості, як на мене, це відкритість до всього і мотивованість. Якщо ти хочеш бути журналістом, якщо ти прагнеш і усвідомлюєш, що це тяжка праця, що треба працювати, що спати доведеться менше, то всього решту ми навчимо. Якщо у людини не є бажання і ерудиція, і цікавість до світу і до людей, то я думаю, що стати гарним журналістом шанси є. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Вітаємо вас зі святом, з Днем журналіста. І від вас хочеться декілька привітань для ваших студентів, для ваших колег, для ваших майбутніх студентів і для ваших, можна вже сказати, майбутніх випускників. Шановні колеги, я щиро вітаю вас із професійним святом, зичу натхнення, щоденного, рутинного натхнення, зичу цікавих респондентів, нових форматів, зичу поменше небезпечних ситуацій, тому що професія журналіста залишається в рейтингу небезпечних професій, зичу дивідендів, як моральних, так і фінансових від професійної діяльності, ну і побільше позитивних новин, побільше яскравих подій – і радості від життя. Тетяна, а який найкращий подарунок для викладача? Це коли їх студенти показують свою роботу на вищому рівні. Це правда. Тому ми вирішили зробити подарунок для викладачів кафедри журналістики і показати, як ваші студенти вже можуть працювати у кадрі. Давайте оце подивимось. Так, оце так. Сьогодні ми вирішили перевірити, наскільки миколаївці обізнані в тому, чим займається журналіст. І що вони розповіли про зелену та фіолетову журналістику? Чим, на вашу думку, займається журналіст? Ну, я думаю, що він висвітлює певні важливі події міста, країни та світу. Це взагалі дуже потрібна професія, оскільки ми зараз живемо в інформаційному суспільстві, тому ділитися інформацією та надавати інформацію – це дуже важливо. Журналіст займається тим, що доносить до народу, до громади правду. Журналіст, я думаю, освіщає багато дуже злободнівних питань, і людям це становиться більш зрозуміло. Многі для них непонятні питання. Бо задача – це узнавати все саме нове і записувати, і розказувати це як-либо іншим. Тобто всі новини, які відбуваються в світі, які-либо події важливі і так далі. Всі чули про те, що таке жовта преса. Чули ви коли-небудь про те, що таке зелена та фіолетова преса? Зелена, ну, думаю, що це, мабуть, позитивна журналістика, яка, мабуть, висвітлює події в певному позитивному ключі. Мабуть, не дуже об'єктивно, але для того, щоб люди пораділи. А фіолетова тоді? Фіолетова, мені здається, що це, мабуть, з певним якимось критичним відтінком, коли журналіст може аналізувати як критик якісь певні події. Зелена, так думаю, що це щось про екологію, щось про це, так. А фіолетова? Фіолетова не можу сказати. Ну, тут наподобі половина правди, половина юмора. А фіолетова тоді? Должна бути більше правди. Це, мабуть, з роду фантастики.
если думать, то это, скорее всего, что-либо фантастическое, что можно выдумать. Ну, может, зеленый, типа, как допуск, наоборот, то, чему можно верить. А фиолетовый? Фиолетовая? Что-то креативненько, типа, у меня подруга, у нее волосы фіолетові є, вона така от чувіха. Фіолетовий колір, більше його так до розкоші відносити, то це журналісти, які працюють на якихось високопосадовців. Ну, це чудово, це просто чудово, я вам страшенно вдячна за співпрацю, ми справді співпрацюємо з Суспільним, і режисери Суспільного працюють з нашими студентами, бавляться з ними в нашій телестудії, але з цих забавок виходять непогані сюжети, і вони вчаться робити новини, вчаться знімати документалки, тому дякуємо за співпрацю, давайте продовжувати. Я думаю, будемо продовжувати, і можливо, вже за кілька років будемо казати, що це не просто студенти кафедри журналістики, а й наші колеги. Сподіваємося на це. Дякую.